Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. В Україну повертається частина рятувальників, які працювали на місці авіакатастрофи українського пасажирського літака в Тегерані. Вони чистили та складали уламки повітряного судна, сортували багаж та особисті речі загиблих. Також експертна група відтворювала корпус літака з його фрагментів. Українська спеціальна комісія повернеться додому тільки з тілами загиблих. У Дніпрі жінка з унікальним спадковим захворюванням народила здорову дитину. Щаслива подія сталася в пологовому будинку обласної лікарні Мечникова. Деталі від нашої знімальної групи. Владислава мешкає у Кривому Розі, але народжувала в обласній лікарні імені Мечникова. Тут незвичайну породіллю з синдромом Гольденхера готували до пологів. Беременність наступила на фоні, мало того, що були гінекологічні проблеми, це рубець на матці. И врожденный порок сердца, который она оперировала в 2011 году. Да? Вот. Дальше есть проблемы с патологией почек. Одна почка в состоянии агенезии, то есть она меньше, а вторая удвоенная. То есть вот так природа наградила. Ну и есть знаменитый еще синдром Гольденхара. Лікарі провели кесарів розтин. На світ з'явилась Вероніка. Вона цілком здорова. Вдома на новонароджену чекає старша сестричка, трирічна Кіра. Поступила хорошо, лежу теж, вищення все отлично. Ну, родила теж хорошо, чувствую нормально себе. Ну, і після операції одразу чувствую хорошо. Ну, все отлично. На четвертий день після пологів жінку готують до виписки. Вона в піднесеному настрої. Обіцяє повернутися за третьою дитиною. Це іскренне від держави і від нас. Хоч трохи облегчити участь і не ходити по магазинам. У новорічні свята в пологовому будинку лікарні імені Мечникова народила доньку ще одна непроста пацієнтка. Пологи відбулися на 30-му тижні вагітності. На світ з'явилась дівчинка вагою 1 кілограм 200 грамів. Зараз вона перебуває у стінах лікарні. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Вибух балону. У Покрові в гаражі громадської організації «Каланча» вибухнув газовий балон. Під час вибуху постраждав власник автівки. Його ушпиталили до центральної міської лікарні з опіками обличчя та кінцівок. Рятувальники встановили, що у приміщенні знаходився легковий автомобіль. Гараж та машина згоріли вщент. Чорні лісоруби. У Солонянському районі під час патрулювання поліція затримала чоловіка, який спалював дерева. У причепі у зловмисника виявили 33 стовбури. Правоохоронці вилучили автівку з деревиною та бензопилу. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконна вирубка, перевезення та збут лісу». Санкція статті передбачає штраф або 3 роки тюрми. Збувачі наркотиків. Їх поліція затримала у Петропавлівці. Оперативники провели обшуки у двох підозрюваних. Виявили та вилучили 8 пакетів з метамфетаміном та 12 шприців із речовиною, схожою на наркотичний засіб. Серед доказів протиправної діяльності – блокнот, у якому вівся облік продажу наркотиків, ваги для фасування та 84 тисячі гривень. Все знайдене оперативники направили на експертизу. Служба порятунку та поліція підвели підсумки тижня. За цей час патрульні прийняли майже 3 тисячі викликів. Понад 80 з них через ДТП. Порівняно з попереднім тижнем кількість аварій зменшилась. Рятувальники зробили понад 200 виїздів та ліквідували 80 пожеж. Цей тиждень завершиться великим святом Водохрещею. Тому у службі порятунку закликають завчасно готуватися до занурення. Хочу людей застерегти, готуватись до нього заздалегідь, для того, щоб не було надзвичайних ситуацій, і для того, щоб свято було святом, а не загибелью і нічим травмуванням. Камери спостереження на варті спокою мешканців житлового масиву Фрунзенський. У цьому мікрорайоні встановили відеокамери зі зворотнім зв'язком. Вони оснащені тривожними кнопками. У разі надзвичайної ситуації люди можуть натиснути на них та зафіксувати правопорушення. Поки що ці камери працюють у тестовому режимі.
Камери спостереження із тривожними кнопками встановили небайдужі жителі району. Гроші на це отримали завдяки перемозі в міському конкурсі «Бюджет участі». Всі три камери встановлені на лівому березі Дніпра. Вони призначені для фіксування правопорушень та виклику громадського патруля. Ми виїхали за адресою однієї з камер, щоб перевірити, як працює кнопка. Тиснемо. Протягом хвилини чуємо сирену та чекаємо на зворотній зв'язок. Зачекайте з'єднання з оператором. Далі тиша. З'єднання з оператором дочекатись не вдалося, оскільки триває налаштування системи. У мене ще не сформувалося мнення по поводу того нововведення, тому що, ну, не знаю, в общем, хорошо чи плохо. Тестування завершиться за кілька тижнів. Скористатись тривожними кнопками можна буде вже на початку лютого. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Припаркувався не за правилами, забирай машину зі штрафмайданчика і плати стягнення. У Дніпрі за останній місяць свої машини на штрафмайданчику знайшли понад 500 водіїв. У рейді з інспекцією з паркування побувала знімальна група «Відкритого». У центрі міста жвавий рух протягом дня. Тут можна натрапити на тих, хто паркує своє авто у невідповідному місці. Ось водій залишив легковик та заблокував виїзд із двору. Чекати інспектора і евакуатор довго не довелося. Свої дії коментує інспекція. Поступило звернення від громадянина, заблокований виїзд з двору. Була проведена евакуація. Був складений акт тимчасового затримання транспортного засобу і транспортний засіб відправлено на штрафмайданчик. Вулиці Дніпра патрулюють більше 30 інспекторів з паркування. Вони мають 8 евакуаторів. Фіксують порушення і на спеціальні націльні камери. На випадок, якщо водії вимагатимуть відеодоказ порушення. Випадкові свідки евакуації не з усім погоджуються. Ті нарушення, по яким я вважаю, що можна евакуювати, є нарушення, які не суттєві. Тому що, извините, віддати 1100 гривень, щоб повернути машину, це теж складає трохи головної болі. Інспектори виявляють правопорушення, складають протокол про притягнення до адміністративної відповідальності та евакуюють автомобіль. Потім своїх ластівок водії забирають із штрафмайданчика. Коли приходить власник транспортного засобу, він бачить, що його транспортного засобу немає. Телефонує на 102, каже, що його машину викрали, але там йому розповідають, де вона, що вона і за що була евакуйована, і де знаходиться. Власник приїжджає на штрафмайданчик, оплачує штраф, оплачує евакуацію та тимчасове зберігання транспортного засобу і забирає транспортний засіб. Натомість адвокати дії інспекторів з паркування називають незаконними. Естественно, что когда автомобиль эвакуируется, никакого постановления не существует. Не существует даже постановления непосредственно самой инспекции. Все, что они делают, это они фиксируют якобы существующее правонарушение. Далее, если мы не согласны с данным правонарушением, единственный способ нашей юридической защиты – обращение в суд и обжалование соответствующего постановления, которого нет. Тільки за останній місяць інспекція з паркування евакуювала понад 500 автомобілів, які заважали руху. Штрафи, що сплачують порушники, поступають в бюджет міста. Їх спрямовують на ремонт доріг. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Свята на фініші. В Дніпрі почали знімати з вулиць новорічні прикраси. Гірлянди, освітлення казкових персонажів та новорічні композиції прибирають з проспекту Дмитра Яворницького та міських парків. Святкове обладнання демонтують приблизно за 2-3 дні. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.